9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на Сході минула без втрат. Окупанти завдали 9 вогневих ударів по опорних пунктах українських армійців. Били з мінометів і гранатометів. У відповідь військові знищили одного бойовика, двох поранили. Сьогодні на лінії розмежування ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. У Києві розпочалися військові навчання з планування оборони міста. Триватимуть вони до п'ятниці. До тренувань залучили близько 200 вояків. Протягом тижня вони навчатимуться вести бій у місті, протистояти ворожій броньованій техніці і уникати смертельних пасток. Про перший день розкаже Магда Кривов'яз. Як обороняти столицю у разі нападу ворога? Саме цього тут навчають бійців з бригад територіальної оборони Києва. Усі завдання спрямовані на те, щоб підготувати їх до реальних бойових дій. Перше завдання – двобій з БТРом. Солдат сидить в окопі, на нього їде броньована техніка, проїжджає над ним, він повинен встати, піднятися і кинути гранату і вразити бойову техніку. Небезпечно міни – наступна навчальна точка. Тут бійцям пояснюють, де ворог може їх заховати та як вберегтися від смертельної пастки. Лежить боєць, перевертати, брати його, за що підходити, заборонено, тому що він може бути замінований. По статистиці, один рік війни – 10 років розмінування. Тобто, вважайте, якщо у нас вже 5 років, то у нас 50 років розмінування. Тобто, люди, які проходить на навчання, вони повинні хоч мати яку-то уяву, в чому несе мінна безпека, які загрози несе. Навчають тут на прикладах з реального життя, адже за 5 років бойових дій військові вже знають, на що здатен ворог. Міна-сюрприз. Тобто, коли ви цю міну зняли, спрацьовує міна-сюрприз і дві зразу, да, подрюк. Тобто, ніколи не можна трогати то, що не знаєш. Упродовж зборів учасники будуть відточувати навички стрільби та надання допомоги пораненим, а ще вчитися, як вести бій у місті. Будуть проводитись ротні штабні тренування, у яких за мету буде 3 об'єкти. Це виконання завдань на блокпосту, це виконання завдань при охороні райдержадміністрації та її захвату при діях диверсійно-розвідувальних груп, і в тому числі бій у місті. Такі збори в Україні запровадили після початку бойових дій на Сході. У Києві ж вони проходять вперше і відбуватимуться, кажуть військові, щороку. Магда Кривяз, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Адміністрація російської колонії будь-що намагається не допустити умовно-дострокового звільнення українського бранця Володимира Балуха. Про це повідомила адвокат Ольга Дінзе. Зокрема, активіста систематично поміщають у ШИЗО, щоб представити злісним порушником порядку, пояснила захисниця. За попередньою інформацією Дінзе, на умовно-дострокове звільнення Балух може претендувати в липні цього року. Захисниця зауважила, що Володимир украй виснажений морально та фізично. У нього набрякли ноги через проблеми з нирками та постійно болять суглоби через сильний холод у камері. До 15 серпня перебуватимуть у СІЗО 4 кримчан, затриманих у справі Хізбут Тахрір. Запобіжний захід їм продовжив Таганрозький міський суд. Про це повідомляє Крим Реалії. Засідання було закритим, родичам дозволили залишатися тільки під час оголошення рішення. Нагадаю, громадян України затримали під час масових обшуків в анексованому Криму наприкінці березня. Український політв'язень Олександр Шумков під час перебування в російській тюрмі схуд на 20 кілограмів. Про це у Твіттері повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, бранця понад місяць тримали в штрафному ізоляторі. Нагадаю, торік, на початку грудня, у Брянській області 29-річного громадянина України Олександра Шумкова засудили до 4 років позбавлення волі за участь в організації «Правий сектор». У Чернівцях громадські активісти вимагають відремонтувати дороги. Напередодні влаштували збори із перевізниками та владою у сесійній залі міськради. Про що домовилися, знає Ольга Паламарюк. Це вулиця Хотинська у Чернівцях. Об'їзна дорога державного значення уся в ямах і вибоїнах. Де-не-де видно залишки асфальту. Його вкладали понад 30 років тому. Основні ями, звичайно, вони були ще до зими. Сподівалися, що вони, не знаю, може, снігом прикидає їх, але з розтаненням снігу ще ситуація погаршила. Тобто кожним місяцем під час проходження дощів дорога проходить руйнацію.
Водії розповідають, у такому стані більшість міських доріг. Подекуди вулиці не ремонтували десятиліттями. Коли ж за роботи нарешті візьмуться, активісти вирішили спитати в чиновників. Ми отримуємо кучу чиновників в управлінні, в автодорі, в обласному. Що ці чиновники? Вони просто, крім того, що розводити руками і що грошей немає, нічого не роблять. Активісти порахували, що щомісяця водії викладають десятки тисяч гривень на ремонт автомобілів. Потерпають від жахливого покриття й перевізники. Щодня додатково віддають 300 гривень. Це збитки на супутні витрати. Получається, по розписанню, согласно розписанню, виїжджають на автобус кожен день 250 автобусів. Це несложно підсчитати, щоб определити затрати, убитки, які несут перевозчики. Не говоря о том, что они также не могут не обновить рухомый склад, вплоть до того, что рамы переламываются в автобусах. Від початку минулого року лише у Чернівцях зареєстровано понад 500 вимог до міської ради щодо усунення аварійного стану доріг, розповідають у патрульній поліції. Іноді доходить і до суду. За 18-й рік, 2018-й, видали більше, ніж 450 таких вимог. І в цьому році ми вже маємо більше, ніж 180 вимог на усунення недоліків. Видається вимога, яка в подальшому нами контролюється, вона є обов'язково до виконання. Чиновники погоджуються, ремонтувати потрібно майже всі міські вулиці, та коштів вистачає тільки на одиниці. В цьому році виділено 140 мільйонів гривень на капітальний ремонт. Це як мінімум в 5 разів більше, ніж це було в попередні роки. Ось, звісно, цих коштів недостатньо, тому тут дійсно уряд мав би долучитися до цієї роботи. Ми свою роботу робимо. Знайти гроші можна, переконані активісти, якщо не на місцях, то у столиці. Тому запропонували владі написати звернення до Кабміну. Якщо й там не зарадять, готові перекривати дороги. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. Контрабанда на 22 мільйони гривень. На Одещині під час обшуку однієї з вантажівок на автостоянці прикордонники виявили майже 600 тисяч пачок цигарок швейцарського виробництва. На них не було акцизних марок України. Тютюнові вироби і автомобіль вилучили. Порушників і причетних до злочину встановлюють. На Львівщині десятки туш свиней псуються просто неба. У яму з нечистотами їх скинув місцевий фермер. Жителі налякані та побоюються за своє здоров'я. Що загрожує людям, розкаже Христина Гашенко. Про могильник для худоби у кінці села Товще випадково дізнався Володимир Прохомник. Каже, ішов на город і відчув сморід. Все отак от гниє, все відкрите. За місцевою свинофермою у ямі з нечистотами лежить не один десяток свиней. Поруч кістки давно виконаних тваринних туш. Ігор Думанський за освітою медик розповідає про небезпеку скотомогильника. Це є джерело страшних епідемій, які в будь-який момент, в залежності від умов навколишнього середовища, можуть за рахунок збудників, переносників, можуть викликати величезні епідемії. Ще десятки кісток свиней лежать на полі. Тече звідси, аж кінець села той потік тигнояги. І запахи страшнющі. Сусідні села також чують, всі жаліються. А мух того року в квітні місяці я маю ту сітку від мух чорну. Голова селищної ради, до якої належить село Товщів, про скотомогильник не знає, а ось про нечистоти у полі відає. Каже, фермер встановлює спеціальне обладнання, щоб не витікала багнюка. Мовляв, з екологією доведеться ще трохи зачекати. Я думаю, що в цьому році це він вже повинен завершити. Змінімізувати викиди і щоб не було витіку оцих продуктів життєдіяльності. Самого фермера на підприємстві немає, він у відрядженні. По телефону пояснює, нещодавно місцевий чоловік навмисне прорвав трубу, тож нечистоти потекли у поле. Щодо туш свиней у ямі, особливого значення, каже, не надав. Я не знаю, там пару тих добре, я не прогадую часто, не є що, я там не запішов, то не є для мене. Я то закопаю, бо дощі були, та й не було під'їзду трактора. Рештки тварин залишати серед поля забороняє закон. В області є спеціальний завод, що переробляє туші худоби. Тож тепер власнику підприємства загрожує штраф за завдані довкіллю збитки. Це забруднення навколишнього середовища. Це забруднення як водойм, які є поряд, так само і землі. Зафіксуємо, відберемо аналіз проби і, звісно, що будемо вживати відповідних заходів щодо тих порушників, які вчинили даний злочин проти довкілля. За мовчанку про нечистоти на полях також доведеться заплатити штраф голові сільради, а це щонайменше 1700 гривень. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область.
Угорські винищувачі перехопили російський літак Ан-26 над Балтикою. Судно перебувало у повітряному просторі без дозволу. Міністерство закордонних справ Росії інцидент наразі не коментувало. Нагадаю, у березні винищувачі об'єднаного протиповітряного центру НАТО 4 рази за тиждень споряджали на перехоплення російських літаків винищувачів Су-35 і Су-27 у небі над Балтикою. Вони супроводжували пасажирські Ту-134. Уже 5 людей загинули від стріл арбалета в Німеччині. Напередодні поліція повідомила, що в оселі однієї з жертв виявили ще 2 тіла. Нагадаю, в суботу у готелі баварського міста Пасау знайшли 3 тіла, пронизані стрілами чоловіка і 2 жінок. Неподалік було також знаряддя вбивства. Нині правоохоронці намагаються визначити зв'язок між загиблими. Ми знаємо лише те, що жертви приїхали до готелю з Ніжньої Саксонії в п'ятницю вранці. Ким вони доводяться один одному, поки що невідомо. Здається, у момент їхньої смерті ніхто нічого не чув і не помітив нічого дивного. Відтворити події буде складно. Зараз нам важливо зібрати докази. Туреччина розпочала масштабні військові навчання «Морський вовк». Вони відбуваються у 3 морях одночасно – Середземному, Чорному і Егейському. До них залучать 131 військовий корабель, 57 літаків, 33 вертольоти, підводний човен і безпілотники. ВМС Туреччини проведуть стратегічні і оперативні маневри за сценаріями кризових і військових ситуацій. Загалом у вишколі візьмуть участь майже 26 тисяч військовослужбовців. Триватиме він до 25 травня. Потужний шторм налетів на Хорватію. У її столиці Загребі сильний вітер із дощем пошкодив лінії електропередачі, повалив дерева. Щонайменше 2 місцевих жителів постраждали через негоду. Пориви вітру сягали 40 метрів за секунду. У сільській місцевості зливи спричинили підтоплення. Синоптики прогнозують, дощі не припинятимуться на всьому Балканському півострові до четверга. У Нідерландах влада намагається захистити найвідоміші пам'ятки країни від впливу туристів. Про це пише місцеве видання через надмірний потік мандрівників. Канали, тюльпани, вітряки вже не витримують юрм відвідувачів. Найбільше страждає Амстердам. Тому мандрівників планують ознайомлювати з новими, менш завантаженими куточками країни. Приміром, з озерною провінцією Фрісландія та дизайнерським Ейнговеном. Суботник на Фарерських островах. Тамтешня влада запросила на архіпелаг волонтуристів. Добровольців, які готові попрацювати і водночас насолодитися мальовничими краєвидами. Як безкоштовно і з користю провести вихідні на Фарерах, розповість Анна Філь. Край світу і рай для інтровертів. У перекладі – овечі острови, бо цих тварин тут майже вдвічі більше, ніж людей. Далекі, суворі й вітряні Фарерські острови насправді приваблюють чимало туристів. Щоб налагодити інфраструктуру для відвідувачів, наприкінці квітня острови вирішили закрити на технічне обслуговування. На вихідні усі туристичні об'єкти островів будуть закритими для звичайних туристів. Натомість ми запрошуємо волонтерів з-за кордону допомогти нам і попрацювати пліч-опліч з місцевими жителями. Добровольцям запропонували безкоштовне житло і харчування. Переліт треба було оплатити самостійно. Охочих назбиралося понад 3 тисячі. З них відібрали 100 з 25 країн світу. Неймовірно, від цих пейзажів перехоплює подих. Чудово, що можна познайомитися з людьми з усього світу. І з місцевими, хоча й довелося попрацювати, воно того варте. Сподіваюся, що люди будуть приїздити сюди і просто насолоджуватися краєвидами. Волонтери прокладали доріжки для прогулянок схилами, встановлювали дорожні знаки, будували оглядові майданчики. Усе це необхідно не лише, аби туристам було зручніше, а й щоб численні гості не полишали визначених для них маршрутів і не шкодили природі. Це були чудові вихідні. Я вдячна своїм новим друзям за допомогу. Думаю, ми готові відкритися знову. Ще один такий суботник на островах планують провести наступного року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Сьогодні в Ізраїлі відбудеться перший півфінал міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення». Шоу відкриє виступ співачки з Кіпру. У фінал пройдуть 10 з-поміж 17 учасників, що представлятимуть сьогодні свої країни. Нагадаю, Україна цьогоріч участі в «Євробаченні» не бере. Переможниця нацвідбору, співачка Марув, не дійшла згоди із суспільним телебаченням щодо умов контракту. Він, зокрема, передбачав відмову від гастролей у Росії. Житель французького містечка Перпіньян самотужки змайстрував електричну дошку для серфінгу. Кататися на ній можна навіть, коли на морі немає хвиль. Секрет в електричному двигуні і підводному крилі, яке підіймає дошку над водою та керує нею. Винахідник нині тестує своє творіння.
Перевага цієї дошки в тому, що вона споживає дуже мало енергії. Можна безшумно літати над водою. Ще ми досить довго працювали над безпекою. Сервер прив'язує себе до дошки 30-сантиметровою мотузкою, яка кріпиться магнітом. Якщо людина падає, мотузка відривається і двигун негайно зупиняється. На Буковині відцвітає долина тюльпанів. Щоб зберегти цибулини, квіти зривають, а з пуп'янків, щоб не викидати, вирішили зробити картини. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Величезні мішки, рукавички та цілі гори терпіння. Уже зовсім скоро долина тюльпанів перетвориться на звичайне поле. Квіти починають зривати. Всі кажуть, що жовтий колір – це колір розлуки, але моя думка, що це колір багатства. Шкода, звісно, що ми зриваємо ці квіти, але приходить пора. 3 мільйони запашних квітів висадило подружжя Стратійчуків недалеко від Чернівців. Грядки зробили у формі карти України. Кожна область свого кольору та окремого сорту цибулини привозять з Нідерландів. І щороку колекція поповнюється новими сортами. І це пізній сорт, який в основному на всі сорта почти відцвітають, а це тільки зацвів. І він ще навіть і не розпустився до кінця. Бо якщо він розпуститься до кінця, то взагалі він повинен бути, ці пелюстки отак розкриються і буде дуже красиво. Цьогоріч тюльпани квітували трохи менше місяця. Та головне на плантації не бутони, а цибулини. Аби не виснажувати їх, квітку зривають у розпалі цвітіння. Ми можемо зривати як ось так зависоко, якщо тюльпан цього дозволяє, а можемо просто зірвати головку, оскільки бутон нам вже не потрібен, оскільки саме в нього йде ціла енергія від тюльпану. Туристи, котрі з'їжджаються помилуватися останніми миттєвостями цвітіння, збентежені та розуміють, аби наступного року квітка буяла яскравіше, її необхідно зірвати зараз. Господарі долини пропонують долучитися до процесу. Враження, що це не така легка праця, але все-таки це красива праця. Це спочатку любуєшся, а потім працюєш. Зірвані тюльпани господарі вирішили не викидати. З бутонів викладуть картини. Ну, малюнок – це завжди цікаво, тим більше з квітів. Ну, і завжди цікаве по складності. Це зараз жартиця, а там вже викладено у нас метелик в сердечку. За місяць цибулини почнуть викопувати, потім посортують та просушать. А вже у жовтні будуть висаджувати знову, аби вразити туристів наступного року. Ольга Поламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Як розвиватимуться події вже о півдні, дізнайтеся від Ольги Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.